Група шимпанзе раптово завмирає перед водоспадом. Самці збуджуються, шерсть стає дибки. Вони починають кидати каміння у потік води. Голосно кричать, розгойдуються на ліанах, ніби входять у стан екстатичного збудження. Це не сцена з художнього фільму. Подібні спостереження описала приматолог Джейн Гуддол під час польових досліджень у національному парку Гомбе. І ось саме з таких моментів виникає головне питання цього відео. Чи існує у тварин щось подібне до релігії? Чи можуть вони мати уявлення про надприродне? І якщо так, у що саме або в кого вони могли б вірити? Щоб відповісти на це питання, потрібно спершу визначити, що таке релігія з наукової точки зору. Науковці зазвичай розглядають її не як простий страх перед грозою чи темрявою, наприклад, а як складну систему, яка поєднує віру в надприродне, ритуали, символи, міфологію, моральні норми та спільну ідентичність групи. У людей ці елементи з часом сформувались у цілісні структури, тобто від шаманських практик до світових релігій. А що тоді в цьому випадку? Спостереження Гуддол за шимпанзе виявили феномен, який дослідники пізніше назвали водоспадними танцями. Тварини у якийсь момент синхронно активізовувались та повторювали рухи перед сильними потоками води. Тому деяким дослідникам це нагадало стан емоційного піднесення або навіть трансу. Інша дослідниця у сфері антропології Барбара Джей Кінг пояснила, що ці паттерни поведінки – можливий аналог протодуховного досвіду. Тобто мається на увазі реакції на велич природних сил, яка могла нагадувати первісні релігійні переживання людини. Сильний шум води, вібрації і зорові стимули викликають сенсорне перевантаження та підвищення рівня адреналіну. Тому це і провокує демонстративну поведінку самців. У такому випадку жодних доказів віри на природне не існує, лише інтенсивна фізіологічна реакція на середовище. Але є спостереження, які виглядають ще загадковіше. У 2016 році дослідники описали поведінку диких шимпанзе в Західній Африці. Тварини систематично кидали каміння у певні дерева. Дії повторювались роками і відбувались лише біля окремих стовбурів, тоді як інші дерева не мали ніякого значення. Деякі науковці обережно припустили, що такі місця могли виконувати роль своєрідних священних точок, можливо, навіть нагадуючи примітивні святині ранніх людей. Однак альтернативне пояснення виглядає більш переконливо. Удари каміння створюють гучні звуки, які можуть слугувати територіальним сигналом або демонстрацією сили. Таким чином, навіть дуже дивна поведінка може мати суто біологічне пояснення. Ще один подібний випадок був описаний роком пізніше. Деякі групи приматів прикрашали окремі дерева гілками та камінням, без очевидної практичної користі. Частина дослідників назвала це ритуалізацією простору, тобто поведінкою, яка формує особливе значення певного місця. Скептики ж вважають, що це лише форма територіального маркування або побічний ефект соціальної активності. Попри відсутність єдиного пояснення, сама систематичність таких дій стала причиною серйозної наукової дискусії про можливість існування так званих священних локацій у тваринному світі, тобто місць, які виділяються серед біому особливою поведінкою групи. Але щоб зрозуміти, наскільки це справді схоже на релігію, варто розглянути ще й поняття ритуалу. У природі дії, які мають характер повтору і формалізації, зустрічаються дуже часто. Наприклад, багато видів птахів виконують складні шлюбні танці. Самці будують спеціальні сцени, очищують територію від сміття, демонструють кольорове пір'я і виконують чітко визначені рухи. З людської точки зору це може виглядати як культова церемонія, але еволюційна біологія дає чітке пояснення. Це результат статевого добору, механізму, який описав ще Чарльз Дарвін. Така поведінка потрібна лише для вибору партнера і підвищення шансів на розмноження. Тому жодної символічної чи духовної складової тут не виявлено. Але знову-таки, зовсім іншу картину демонструють слони. І саме тут тема не така вже й приземлена.
Численні польові спостереження показали, що ці тварини регулярно торкаються кісток загиблих родичів. Можуть довго стояти поруч з рештками, а іноді навіть повертаються до місць смерті через роки. Багаторічні дослідження поведінки африканських слонів, проведені дослідницею тварин Синтією Мос, підтвердили, що такі дії не є випадковими. З людської точки зору це дуже нагадує скорботу і навіть примітивні поховальні практики. Проте, знову таки, більшість біологів наголошують, що навіть складні емоції не є доказом віри у потойбічне життя. Найімовірніше, ця поведінка відображає соціальну пам'ять і високий рівень емоційної прив'язаності, але не існування абстрактної концепції душі. Тому у нашому питанні слід розглянути ще й морських савців. Кити та дельфіни демонструють високий рівень інтелекту, складну систему комунікації, кооперацію під час полювання та навіть самосвідомість. Після таких висновків деякі етологи припускають, що настільки розвинений мозок теоретично міг би дозволити формування духовних уявлень, включно з концепцією вищої сили або невидимого агента. Однак на сьогодні це залишається лише гіпотезою. Жодного експериментального підтвердження існування релігійних уявлень у морських савців не знайдено. Або насправді не все так просто. Продовжуємо далі. Парадоксальна картина, яку показують спостереження за поведінкою тварин, веде нас стежиною до когнітивної психології. Походження релігійності через так звану теорію гіперактивного детектора агентності. Згідно з цією моделлю, мозок людини еволюційно налаштований швидше припустити наявність активного суб'єкта, ніж проігнорувати потенційну загрозу. Шум у кущах безпечніше прийняти за хижака, навіть якщо там лише вітер. Така схильність могла стати основою віри у духів, богів та невидимі сили. Когнітивний антрополог Паскаль Бойер у книзі Religion Explained описував, як людський мозок легко створює уявлення про мінімально контрінтуїтивних агентів, тобто творінь, які порушують звичні закони природи, і тому легко запам'ятовуються та передаються культурою. З точки зору еволюції, подібні когнітивні механізми могли сприяти виживанню і водночас створити передумови для релігійних уявлень. Відомий еволюційний біолог Річард Докінс у книзі «Ілюзія Бога» навіть розглядав релігію як побічний продукт роботи мозку. Наслідок механізмів навчання, соціальної довіри і пошуку причинності. У цьому сенсі релігія могла стати інструментом кооперації. Спільна віра формує спільну мораль, а спільна мораль підвищує згуртованість групи. Після цього постає логічне питання: чи існують подібні механізми у тварин? Частково так. Різкий звук або рух можуть викликати втечу або агресію. Однак біологи трактують це як базовий інстинкт виживання, а не як віру в невидимих істот. Головна відмінність полягає в тому, що у людини ці реакції поєднались з мовою, символами і абстрактним мисленням. Іншими словами, когнітивним проривом, пов'язаним з появою Homo sapiens. Саме здатність створювати символи, робити їх особливими і передавати між поколіннями дозволила окремим інтуїціям перетворитись на складні релігійні системи. Тому навіть складні соціальні системи не обов'язково означають наявність духовності. От до прикладу, колонії комах іноді порівнюють з державами-культами. У мурашників існують касти, складна організація праці і навіть поведінка, яка виглядає жартовною. Проте це не релігія, а генетично запрограмована стратегія виживання колонії. У комах немає індивідуальної віри, символічного мислення чи уявлень про надприродне. Такі поняття, як монотеїзм чи політеїзм, потребують абстрактної уяви і концептуального мислення, а ці здібності виникають лише за досить високого рівня когнітивного розвитку. Якщо ж знову таки припустити, що деякі високоорганізовані види – ворони, папуги, горили, собаки, кити чи дельфіни – мають розвинену теорію розуму, тобто здатність розуміти наміри інших істот, то теоретично вони могли формувати елементарні уявлення про причини подій поза безпосереднім досвідом. У такому випадку їхній гіпотетичний бог був би персоніфікацією природних сил – грому, води або смерті, тобто чимось подібним до анімістичного світогляду найдавніших людських культур. Але знову таки, далеко не все так просто. І про це ви дізнаєтесь дедалі згодом. А поки перейдемо межу між інстинктом та метафізикою і розглянемо це питання за допомогою нейробіології. Чи здатен мозок тварини взагалі створити концепцію надприродного агента? У людини релігійний досвід пов'язаний з роботою префронтальної кори, скроневих
часток і нейронних мереж, які відповідають за уяву та розуміння намірів інших істот. У 80-х та 90-х роках минулого століття нейропсихолог Майкл Персінгер показав, що стимуляція скроневих часток мозку може викликати відчуття присутності іншої істоти. Ці експерименти свідчать про те, що релігійні переживання мають біологічний субстрат. Проте у більшості тварин префронтальна кора менш розвинена, ніж у людини. Вони здатні відчувати страх, прив'язаність або тривогу. Але знову-таки це не означає, що шанс дорівнює нулю. Деякі види справді демонструють розуміння чужих намірів. Але віра в божество потребує ще одного кроку – уявлення про невідоме, яке ніхто не бачить, але яке продовжує діяти та впливати. До речі, поки ми досліджуємо світ тварин, невелика перерва для вас. Якщо вам складно вибрати подарунок для дитини, то заходьте в будинок іграшок. Там зібрані всі легендарні конструктори та інші новинки, які дійсно сподобаються дітям. Посилання ви знайдете в описі, тому обирайте і насолоджуйтесь статусом головного чарівника. А тепер продовжуємо далі. Як я вже неодноразово наголосив, остаточна відповідь не настільки очевидна, як може здатись на перший погляд. Тому варто звернутися до конкретних прикладів когнітивних здібностей різних видів. Ворони та папуги демонструють складне причинно-наслідкове мислення. Дослідження показали, що новокаледонські ворони можуть виготовляти інструменти і навіть вдосконалювати їх під конкретні задачі. А це вже вимагає планування і уявлення майбутнього результату. Африканський сірий папуга Алекс, з яким працювала дослідниця Ірен Пепперберг, розрізняв кольори і форми, розумів числа і навіть оперував поняттям нуль. Не менш цікаві приклади можна знайти знову-таки в світі риб. Деякі види, наприклад, губани-чистильники, демонструють складні кооперативні стратегії та своєрідні соціальні контракти. Вони змінюють поведінку залежно від того, чи спостерігають за ними інші особини. Що це означає? Такі механізми свідчать про соціальну еволюцію і стратегічне мислення, але вони не мають нічого спільного з моральними доктринами або вірою у надприродне. Інший погляд на ці питання пропонують археологія і палеоантропологія. Однак навіть тут точаться суперечки. Одні дослідники вбачають у них віру в потойбіччя, інші лише практичний спосіб позбутись тіл померлих. Тому навіть якщо щодо неандертальців немає однозначної відповіді, то знайти переконливі докази релігійності у тварин в сучасному світі ще складніше. Звідси виникає наступне логічне питання. Можливо, релігія залежить не від інтелекту, а насамперед від культури і передачі символів між поколіннями? Ось дивіться, люди створюють історії, записують їх, навчають дітей, перетворюють окремі уявлення на традицію. У тварин теж існують культурні елементи, як виявилось. Шимпанзе передають навички використання інструментів. Кити мають регіональні діалекти, а птахи навчають потомство співу. І ось якраз з цього вже моменту з'явилася ще одна версія, яка пояснює всю складність, яку ми не врахували. Можливо, ми просто не там шукаємо, або не маємо достатніх технічних можливостей, щоб помітити тонкі форми когнітивної поведінки та метафізичні процеси. Інакше кажучи, ми можемо дивитись, але не бачити. Саме тому проблема релігійності тварин знову приводить нас до своєрідного наукового парадоксу. З одного боку, ми не маємо прямих доказів віри у надприродне, а з іншого, все більше і більше фактів свідчать про існування когнітивних передумов, які теоретично могли б зробити таку віру можливою. Ми усі знаємо, що релігія виникла як відповідь на усвідомлення власної смертності і спробу пояснити навколишній світ. Тоді в такому випадку постає фундаментальне питання: чи здатні тварини хоча б частково усвідомлювати власну кінцівку? Деякі експерименти показують, що певні види, окрім вже згаданих слонів, розуміють смерть як незворотний стан. Це видно з їхньої реакції на загиблих родичів або з поступового припинення спроб розбудити мертву особину. Проте навіть таке розуміння ще не означає створення наративу про рай, пекло, чистилище, переродження та багато інших форм існування. Хоча на цьому етапі, як ви вже почули, вимальовується досить чітка картина передумов. У деяких тварин вже є складні емоції, соціальні зв'язки, елементи ритуалізації поведінки, культурна передача навичок
і навіть в окремих випадках самосвідомість. Тому виникає наступне важливе питання: на якому етапі еволюції взагалі могла з'явитись релігія? Якщо існує певний когнітивний поріг, після якого можливе формування уявлень про надприродне, то чи означає це, що наступний інтелектуально розвинений вид на планеті потенційно здатний створити власний пантеон? Перш ніж переносити цю дискусію в майбутнє, потрібно розглянути ще одну ключову грань – порівняння найдавніших людських культів з поведінкою сучасних тварин. З цього моменту картина стає надзвичайною, бо питання релігії впирається не стільки в сам факт ритуалів, скільки в наявність символічного мислення, здатності сприймати дію як знак, що має самостійне значення, незалежне від безпосереднього стимулу. Однією з найважливіших ознак можливого переходу до символічності вважаються обрядові дії без очевидної практичної мети. У деяких груп, не тільки згаданих мною макак і шимпанзе, а вже й павіанів, дослідники спостерігали поведінку, коли тварини збирались разом у певному місці, повторювали схожі рухи і видавали характерні звуки. Хоча це не було пов'язано ні з агресією, ні з пошуком їжі, ні навіть зі спарюванням. Приматолог Річард Врангем описував такі явища, як протоколективні ритуали. Дії, що зміцнюють соціальні зв'язки і координацію групи, але ззовні можуть нагадувати релігійні церемонії. Водночас він підкреслював, що жоден з подібних випадків не містив переконливих ознак символічної інтерпретації подій або світу. Іншими словами, поведінка могла бути ритуалізованою, але не символічною. А саме символічність є ключовою відмінністю релігії від простої соціальної взаємодії. Подібну неоднозначність демонструють і деякі птахи. Особливо показовими є так звані альтанкові, самці яких будують складні конструкції і прикрашають їх різнокольоровими предметами – мушлями, камінцями, ягодами або шматочками рослин. Такі композиції можуть виглядати майже як декоративні об'єкти, що створює враження естетичної або навіть символічної діяльності. Однак класичне еволюційне пояснення знову пов'язує це явище зі статевим добором. Складність і симетрія конструкції сигналізують самкам про когнітивні здібності самця і його генетичну якість. Але у 2019 році виходять нові дослідження, які вщент руйнують старі постулати. В журналі Animal Behavior вийшла стаття, в якій описано, що деякі види птахів здатні розрізняти симетрію та асиметрію об'єктів і навіть віддають перевагу впорядкованим структурам. До речі, це важливо, тому що здатність сприймати абстрактні закономірності форм вважається однією з передумов вже символічного мислення. Дійсно, це ще не доказ існування релігії, але подібні результати свідчать про те, що мозок навіть відносно невеликих тварин здатний обробляти інформацію на рівні, який виходить за межі простого інстинкту. Нові дослідження поступово вже ускладнюють традиційну картину, згідно з якою тварини повністю позбавлені будь-яких передумов духовності. Тому експерименти продовжились далі і відкрили ще один майже революційний напрям – нейрокогнітивні експерименти на великих приматах, які дозволили вперше безпосередньо дослідити роботу їхнього мозку під час виконання складних когнітивних завдань. У 2021 році японські дослідники застосували неінвазивні методи нейровізуалізації для вивчення реакцій мозку макак на умовні символи та внутрішні образи. Результати виявились несподіваними. У приматів активувались ті самі функціональні ділянки кори, що й у людей під час узагальнення інформації, уяви та формування абстрактних категорій. Науковці з університету Осаки дійшли обережного, але важливого висновку. Мозок макак має нейронні мережі, здатні до символічної репрезентації, тобто до процесів, які вважаються необхідними для появи культури і міфотворчості. Фактично, нові нейрокогнітивні дані продовжують руйнувати усталену думку про абсолютну прірву між людською символічністю і тваринною поведінкою. Подібна ситуація спостерігається і в дослідженнях морських савців. Комунікативні вокалізації китів та дельфінів показали несподівано складні структури, які передаються між поколіннями. Наприклад, деякі популяції косаток мають стабільні діалекти, які чітко відрізняються навіть у сусідніх групах. А пісні горбатих китів змінюються поступово і можуть поширюватись океаном подібно до культурних новацій у людських суспільствах. Когнітивні етологи, такі як Хейл Вайтхед, розглядаються як приклад справжньої культурної передачі.
фундаментальної передумови для появи складних систем вірувань. Інші дослідники наголошують на принциповій різниці. Культура сама по собі ще не означає релігію. Швидше за все ми бачимо лише набір передумов, із яких за певних умов могла б виникнути релігійна система, а не сформовані постулати. Що я ще хочу додати з цього приводу? Якщо вам подобається ця подорож у світ тварин і їхніх секретів, то ви можете підтримати канал. Посилання в описі. Переходьте, бо ваша підтримка важлива. А тепер йдемо далі. Ще один незвичайний приклад походить з досліджень колективної поведінки безхребетних. У 2024 році китайські біологи описали синхронізовану поведінку гусеній під час масових міграцій, коли великі групи рухаються узгоджено і реагують як єдина система. Це явище отримало назву колективної когнітивної координації. На думку авторів роботи, подібні процеси можуть розглядатись як рання форма когнітивної інтеграції, стану, за якого група поводиться ніби єдиний організм. Хоча це пояснення не передбачає жодних духовних уявлень, воно все одно показує, що навіть відносно прості нервові системи здатні створювати складні колективні структури поведінки. І це ще один аргумент на користь того, що еволюція поступово накопичує елементи когнітивної архітектури, які в майбутньому вже теоретично могли б дозволити формування спільних уявлень про світ. Однак наступний фактор, який більшість дослідників вважає вирішальним, це мова. Без знакового коду, який дозволяє узагальнювати досвід, передавати метафізичні концепції і формувати спільні історії, навіть надінтелект не здатний створити міфологію. Саме тому багато когнітивних науковців розглядають релігію не як інстинкт, а як результат взаємодії мови та культури. З цієї точки зору питання про можливу релігію тварин фактично перетворюється на інше питання. Чи здатні вони створювати міфи? Тобто абстрактні наративи про світ, життя і смерть. З іншого боку, існує ще один важливий пласт, який довгий час недооцінювали – моральна поведінка тварин. Іншими словами, емпатія. Дослідження приматолога Франца де Вааля показали, що шимпанзе і капуцин демонструють реакції, схожі на відчуття справедливості. У відомому експерименті з різними винагородами мавпи відмовлялись виконувати завдання, якщо бачили, що інша особина отримує більше їжі за ту саму роботу. Така поведінка виглядає як зародкова форма моральної оцінки, але більшість вчених все одно бачить принципову різницю. У людей мораль тісно приплетена з релігією. Тоді, як у тварин, вона має суто еволюційне походження і не супроводжується духовними поясненнями. Хоча на противагу цієї неоднозначності демонструють інші дослідження когнітивної науки про ту саму агентність. Роботи останніх років показали, що деякі види кроків здатні розуміти, що інші особини можуть мати хибні переконання. І це вже повноцінний елемент так званої теорії розуму. Якщо тварина здатна усвідомлювати, що інший індивід може помилятись, вона фактично оперує уявленнями про переконання як про внутрішні стани. І це наближає її до рівня абстрактного мислення, необхідного для формування вірувань. Тому ця тема постає вже під іншим кутом. Чи може такий рівень когніції перейти у справжню віру в невидимого агента? З точки зору нейрохімії ситуація виглядає цікаво. У людей релігійні переживання часто пов'язані з вивільненням дофаміну, серотоніну та окситоцину, тобто речовин, які підсилюють відчуття важливості подій і соціальної єдності. Ритуали підвищують згуртованість групи саме через гормональну регуляцію. Подібні процеси спостерігаються і у тварин. Синхронні крики вовків також супроводжуються змінами нейрохімічного стану. Це означає, що біологічна основа відчуття колективної єдності може існувати незалежно від будь-якої релігії. У такому випадку людська віра може розглядатися як культурна надбудова над стародавніми нейробіологічними механізмами соціальної інтеграції. Наступний, не менш провокаційний аспект цієї теми полягає у запитанні: чи не проєктуємо ми власні релігійні категорії на тварин? І чи не є сам пошук тваринної релігії антропоцентричною пасткою? Цілком можливо, що спосіб сприйняття світу іншими видами настільки відрізняється від людського, що навіть якщо у них існує щось функціонально схоже на переживання сакрального, то воно не матиме нічого спільного з людським уявленням про Бога, духів чи потойбіччя. Саме цю проблему піднімає філософія свідомості через поняття квалія.
тобто суб'єктивних переживань, які неможливо безпосередньо виміряти або передати іншій істоті. Нейрофілософи припускають, що складні ссавці можуть мати багатий внутрішній досвід, який для нас залишається принципово недоступним. З цього випливає вже подвійний висновок. Відсутність доказів релігійних уявлень у тварин не означає їх повної відсутності, але водночас і не дає підстав автоматично приписувати їм людські категорії віри. Інший підхід пропонує біосеміотика, напрям, який розглядає життя як систему обміну знаками та сигналами. З цієї точки зору навіть найпростіші організми інтерпретують інформацію середовища і реагують на неї. Але інтерпретації сигналу недостатньо. Таким чином виникає принципове розмежування. Здатність реагувати на знаки є біологічною універсалією, а символічне мислення та релігійні уявлення залишаються значно складнішим когнітивним явищем. А якщо знову змінити ракурс і поставити питання інакше? Чи можуть тварини сформувати своєрідний культ людини як домінантної істоти? В цьому випадку історія набуває нових сюжетних ліній. На перший погляд, відповідь очевидна. Багато видів, які тривалий час співіснували з людиною, демонструють виражену орієнтацію на неї як на джерело їжі, безпеки та соціальної взаємодії. Експерименти показують, що домашні собаки здатні читати людські жести, і напрям погляду навіть кращий, ніж шимпанзе. А це вказує на тривалу еволюцію та розвиток кооперативної поведінки. Проте, з біологічної точки зору, це не культ і не віра, а адаптивна стратегія виживання поряд з домінантним видом. Тварина не боготворить людину, вона просто навчається використовувати передбачувані джерела ресурсів. Хоча існують експериментальні ситуації, де ця межа між адаптацією і псевдорелігійною поведінкою починає розмиватись. Класичним прикладом є експеримент психолога Береса Фредеріка Скіннера, проведений у 1948 році. Голубам подавали їжу через випадкові проміжки часу, незалежно від їхньої поведінки. Через деякий час птахи почали повторювати певні рухи. Кружляли, кивали головою або махали крилами, наче саме ці дії спричиняли появу їжі. Скіннер назвав це явище забобонною поведінкою, оскільки голуби формували ілюзорні причинно-наслідкові зв'язки. У цьому вже можна побачити структуру, подібну до магічного мислення. Не віра в Бога, а віру в ритуал, який нібито дозволяє контролювати реальність. Саме здатність створювати хибні причинні зв'язки лежить в основі людських забобонів, магії та багатьох ранніх релігійних практик. Водночас подальші дослідження 2009-2022 років частково переглянули інтерпретацію Скіннера. Виявилось, що така поведінка не обов'язково свідчить про справжню віру, а скоріш за всього є побічним результатом навчання через підкріплення та пошуку закономірностей у середовищі. Однак сам факт залишається важливим. Мозок тварини здатний встановлювати помилкові зв'язки між подіями. Подібні ситуації спостерігаються в реакції мавп. У деяких популяціях макак дослідники зафіксували ситуації, коли тварини чекали появи конкретної людини, реагували на неї підвищеним збудженням або виконували демонстративні дії перед годуванням. Якщо звичний порядок порушувався, то вони повторювали ті самі рухи, які раніше передували отриманню їжі, ніби намагаючись відновити очікувану подію. Це створює враження своєрідного ритуалу, хоча фактично йдеться лише про навчання на основі повторюваних ситуацій. Іншим показовим прикладом є явище імпринтингу, відкрите етологом Конрадом Лоуренсом. Пташенята можуть сприймати людину як материнську фігуру і беззастережно слідувати за нею, демонструючи повну довіру та залежність. З біологічної точки зору це запрограмований механізм формування прив'язаності. Але зовнішньому спостерігачеві така поведінка може нагадувати підпорядкування істоті, яка контролює їхній світ. Таким чином аргументи знову розходяться у протилежні сторони. З одного боку, поведінка тварин часто має лише адаптивне або навчальне пояснення і не потребує припущення про існування віри чи сакральних уявлень. З іншого боку, експериментальні дані показують, що когнітивні механізми, з яких у людини формується магічне мислення і релігія, можуть існувати у простій формі або на інших рівнях. Ось до прикладу, у 2010-х роках проводились експерименти, знову-таки з мавпами, під час яких їм показували відеосцени з так званим всемогутнім агентом, умовною фігурою, яка порушувала звичні закони фізики. Предмети зникали без контакту.
рухались всупереч гравітації або змінювали напрям без очевидної причини. Частина мавп значно довше затримувала погляд на таких епізодах, порівняно зі звичайними сценами. І це свідчило про порушення очікувань і фіксацію когнітивної аномалії. Однак найважливішим результатом стало інше. Поза лабораторним середовищем вони не показували спроб пояснювати це як дію прихованого агента або невидимої сили. Якщо казати інакше, то примати здатні помічати порушення закономірностей. Проте вони не переходять до побудови надприродних пояснень. Аргумент на користь тваринної раціональності полягає в тому, що вони не вигадують надприродних причин там, де бракує інформації. А контраргумент в тому, що така стриманість може свідчити про недостатній досвід. Якщо ж заглибитись ще більше, то виникає наступне питання. Чи могли б тварини сформувати уявлення, подібні до людської віри в позаземні цивілізації або невідомі розумні істоти? Щоб відповісти на таке серйозно, потрібно чітко розділити самі компоненти такого явища. Віра в НЛО – це не просто реакція на дивний об'єкт у небі, а складна ментальна конструкція, яка формує щонайменше 3 елементи. По-перше, уявлення про космос як про простір за межами Землі. По-друге, здатність уявляти розумних істот, яких ніколи і ніхто не бачив. І по-третє, побудову причинно-наслідкового наративу щодо їхніх намірів і дій. Саме ця комбінація робить феномен НЛО продуктом культури і абстрактного мислення, а не просто сенсорною реакцією. Так, дійсно, тварини можуть реагувати на будь-які аномалії середовища. Олені можуть панікувати через появу дронів. Птахи різко злітають під час наближення літаків, а кити змінюють маршрути міграції під впливом незвичних підводних шумів. Але у всіх цих випадках йдеться лише про реакцію на сенсорний стимул, тобто звук, форму або навіть рух, а не про пояснення явища як космічного корабля чи прояву іншої цивілізації. Новий об'єкт оцінюється передусім за простими критеріями. Це загроза, це секс, потенційна їжа або нейтральний елемент середовища. Жодних переконливих доказів того, що вони переходять до рівня розуміння «це істота з іншого світу» не існує. Водночас, цікавий момент. Деякі види демонструють більш складну реакцію на новизну. Ті ж ворони та папуги здатні тривалий час досліджувати незнайомі об'єкти, запам'ятовувати їхні властивості і навіть проявляти колективну настороженість щодо незвичних предметів. Тварини намагаються знайти пояснення в межах знайомого фізичного світу. Так, це правда. Але не виходять за його межі у сферу надприродних припущень. Це свідчить про те, що їхній мозок прагне згодити нову інформацію уже з наявним досвідом, замість створення принципово нових моделей реальності. Навіть якщо уявити гіпотетичну ситуацію, в якій на Землю з'явиться об'єкт, який масштабно порушує звичні закономірності, світиться, зависає без звуку, або навпаки не має запаху і не рухається, як відомі хижаки, то найімовірніша реакція фауни залишиться в межах базових поведінкових стратегій, тобто обережне дослідження, подібне до того, яке демонструють, наприклад, лисиці щодо нових предметів. Важливо врахувати ще й культурний чинник. Станом на сьогодні жоден вид, окрім людини, не показав здатності створювати абстрактні космологічні моделі реальності. І саме з цього моменту виникає показова інверсія. Якщо колись на Землю прибудуть істоти з інтелектом, який значно перевищує людський, цілком можливо, що вже ми самі опинимось в ролі тієї ж фауни. Істот, які реагують на подію, але не здатні повністю усвідомити її масштаб і справжню природу. Тепер, після всіх фактів, експериментів і гіпотез, ми підійшли до раціональної відповіді. Станом на 2026 рік наука не має остаточної відповіді на питання, чи можуть тварини мати релігію або хоч щось функціонально подібне до неї. Аргумент проти такої можливості виглядає переконливо. Жоден вид не продемонстрував нам створення міфів, теологічних систем, космологічних моделей або організованих форм поклоніння. Релігія у людському розумінні потребує поєднання складної мови, символічного мислення, метакогніції, духовних уявлень про світ і тривале культурне накопичення знань. І саме такого повного набору характеристик у тварин поки що не зафіксовано. Проте контраргумент не менш ваговий. Дедалі більше досліджень показують, що багато окремих елементів цієї системи в природі вже існують. Ми спостерігаємо ритуали, емоції, схожі на скорботу або благоговіння,
культурну передачу традицій, елементи теорії розуму, здатність формувати хибні причинно-наслідкові зв'язки, тобто основу забобонів, складні соціальні структури і навіть протоморальну поведінку. Нові нейрокогнітивні та етологічні дослідження останніх років поступово змінюють версію про різкий і непрохідний розрив між людським і тваринним мисленням, натомість показуючи безперервний спектр ментальних можливостей. Однак навіть за наявності цих фактів залишається фундаментальне обмеження. Ми не можемо безпосередньо зазирнути у суб'єктивний досвід іншого виду. Межа між поведінкою і внутрішнім переживанням залишається непрозорою, тому що наука здатна вимірювати реакції, гормональні зміни та нейронні імпульси. Але релігія передбачає ще й внутрішній наратив, а доступу до такого наративу в інших істот ми поки що не маємо. Саме тут у дискусію вступає філософія свідомості, відповідно до якої навіть повний опис нейронних процесів не пояснює, чому взагалі існує переживання як таке. Якщо свідомість не зводиться лише до фізіології, а подібні можливості розглядають різні теоретичні підходи, тобто від інтегративних моделей до панпсихічних гіпотез, тоді питання про релігію тварин змінює свій зміст. Воно перестає бути лише питанням про віру в богів і перетворюється на питання про можливість феноменального досвіду сакрального. Сучасні теорії свідомості припускають, що рівень переживання може залежати від складності інтеграції інформації в нервовій системі. Якщо це справді так, то деякі ссавці та птахи потенційно можуть мати значно глибший внутрішній світ, ніж традиційно вважалось. Це не доводить існування релігійності, але робить категоричне заперечення дедалі менш обґрунтованим. Археологічні знахідки свідчать, що навіть у давніх людей символічна культура виникла не одразу. Складні поховальні практики з прикрасами і символами з'являються відносно пізно. Тобто приблизно 40-70 тисяч років тому. А це вказує на необхідність певного розумового порогу. Якщо ці давні люди перебували на межі між біологічною поведінкою та символічною культурою, тоді природно виникає питання, де саме проходить ця межа? І чи не спостерігаємо ми сьогодні у деяких приматів ранні стадії тих самих процесів, які згодом у людській еволюції привели до виникнення релігії? Ще один горизонт відкриває порівняльна когнітивістика і розвиток штучного інтелекту. Якщо в майбутньому з'являться системи штучного інтелекту з високим рівнем самосвідомості і вони почнуть формувати релігійні концепції, то це стане сильним аргументом на користь гіпотези, що релігія є побічним продуктом певної архітектури інтелекту. У такому разі питання про тварин потрібно буде формулювати вже не через поведінкові аналогії, а саме через аналіз їхніх розумових систем. Чи достатній у них рівень саморефлексії, моделювання світу та символізації, щоб породити щось функціонально подібне до віри? Для остаточної відповіді можуть знадобитись десятиліття розвитку нейротехнологій, нові теорії свідомості і прориви в міжвидовій комунікації. А можливо, що для вирішення цієї загадки доведеться знову змінити саму постановку питання. Бо справжня інтрига полягає не лише в тому, чи мають тварини богів, а в тому, наскільки добре ми самі розуміємо природу віри, свідомості і суб'єктивного досвіду. І поки ці поняття залишаються відкритими для людини, питання про релігію тварин неминуче залишатиметься на межі науки і філософії, там, де закінчується вимірювання і починається осмислення. Ось, якщо вам сподобалось це відео, то рекомендую вам подивитись ці. Вони якраз доповнюють цю тему. Ну, не тільки цю тему, а загалом узагальнюють цю тему. Все, до нових зустрічей.